Та-та-та-та-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України, радий всіх вітати. Мене звати Роман Співак, і я професійний музикант. Що ж, панове, зараз ми будемо дивитися ще одного претендента від Польщі на Євробачення. Взагалі, давайте зараз спочатку додамо трошки вогнику, щоб тепліше було. Розкажу, як це зробити. Дуже просто. Дивіться, в Ютубі набираєте англійськими буквами. Роман Співак. Релакс. Воля, вам вибиває такий канал. І можете заходити на мій канал, уже 442 підписники є. От такий вогонь давайте додамо. Отже, товариство, це мій канал, і я створюю такі різні релаксаційні цікаві відео. І я просто от прям впевнений на 200%, що мій канал стане вам в нагоді і допоможе створити якусь атмосферу. Там є різдвяні, і новорічні, ну, різні. Тому заходьте, будь ласка, підписуйтесь, буду радий бачити. Ну що, товариство, зараз у нас буде Луна, чи Луна, як правильно, скажіть мені, Луна чи Луна? Це претендентка на Євробачення від Польщі. Взагалі з Польщею дуже так дуже складно подивитися, хто ж у них претенденти, тому що, наприклад, якщо я заходжу подивитися Фінляндію, то в них там чітко розписано, коли де яка пісня, ну, на сайті Євробачення. А про польських виконавців, ну, мені дуже складно, тому я вас попрошу, пишіть мені в коментарі, кого би ще подивитися, хто які претенденти, коли де яка пісня. І, власне, я хочу подякувати своєму підписнику, що мені написав і з посиланням дав посилання на відео Луни, власне, і написав, що от нарешті вийшла пісня, і я якраз на неї прореагую. Бо мені дійсно цікаво слідкувати за польським Євробаченням, як там все відбувається, адже ви знаєте, що минулий рік там був шкандаль страшний, та? Але я голосував за Яна, якщо чесно, і для мене Ян переможець. Гладіатор, то була бомбезна пісня, і так само Яна ми підтримуємо, і є в мене реакції на Яна. Ну, а зараз будемо дивитися Луну, будемо слухати, це буде моя перша реакція. Скажу, що текст пісні я прочитав, він буде в закріпленому коментарі. Також скажу про авторське право. Зазвичай я реагую на пісні, вони захищені авторським правом, і я не знаю, як Ютуб поступить з піснею. Буває блокує, буває не блокує, ну, моє відео, бо приділяє пісню. Тому мені іноді доводиться вирізати, обрізати, чи якось, ну, паскудити звук пісні, щоб моє відео не можна було використовувати в якості альтернативи прослуховування тої пісні. Тому таке діло. Далі. Товариство, коли я передивлюся всі пісні, також, якщо вас цікавить моя думка стосовно, хто би мав представляти Польщу. До речі, Юстину я подивився, «Вечір відьму». Можете подивитися, є моя реакція. Зараз будемо дивитися. Якщо цікавить думка, також пишіть в коментарі, пишіть свою думку в коментарях, кого б ви хотіли бачити, от, дорогі поляки. Да, і, користуючись нагодою, дорогі поляки, хочу вам дзінкуємо бардзо. Дякую щиро за підтримку, за те, що підтримуєте нас, українців, у боротьбі проти російської агресії. Дякую вам щиро, для нас це дуже важливо. Що та, коли передивлюся всі пісні, обов'язково я зроблю топи, обов'язково я польську пісню ще розберу. Це буде не тільки реакція, а це буде розбір. Ми з вами подивимося цікаві моменти, на цікаві фішечки я вкажу, увагу вашу приділю. Тому підписуйте, хто не підписався, там ставте лайки, коменти. Ну і одним словом, давайте не будемо тягнути, а вже будемо реагувати. Луна, Тауер, Вежа. Дивіться, який кайф. Те, що я бачу, і воно і звучить так, як повинно бути. І плюс Луна, назва, і ця вокалістка, вона виглядає як місяць, як Луна, та? Кльово. І такі звуки класні, як ніч, наприклад, та? Ми знаємо, що Луна вночі світить. Ну, цікаво. Розумієте, цікаво використовуються придихи. В лівому вусі, в правому вусі. Хороша робота студійна. Цікаво голос звучить. І вона як місяць, дійсно, вона як Луна. Як Луна. Тут і виглядає, і звучить як Луна. Ну так все поєднується класно. І тату в неї навіть. Дивіться, я не особливу увагу буду звертати на відео, тому що мені цікавий живий виступ. Як вживу реалізується це шоу. Та? Тому давайте їдемо далі, слухаємо. Більше вслухаємося. Ну, блін, це як ніч звучить, дійсно. Такі легенькі барабани, але все воно так сучасно, електронно, але так легенько, м'якенько. Цікаво. Далі.
Ну, а тут, розумієте, тут так, такий контраст був. Між тим вона так ніжно, можна так сказати, медитативно заколисувала, а тут дала більше звучності, більше гучності і більше вокалу. Так воно і розбудило. Ага, не поспиш ти вночі. Хай луна світить. Світи, світи. Ну, в неї цікавий вокал. Цікаво, так, розумієте, свіже звучить, ну, але мені трошки так, трошки по-дитячому навіть, от серйозно, трошки якісь такі, такі дитячі нотки в звучанні її голосу є. Ну, воно так, розумієте, налаштовує, так приємно звучить, приємно, так посмішку викликає, класно. Класно, що атмосфера, мені подобається, як... Ледь-ледь відчутні призвуки, такі перкусійні удари, такі кш-к. Десь вони далеко-далеко-далеко, але за рахунок їх фонограма і вся пісня розширюється. Така дійсно велика атмосфера нічна, і луна світить, і я розумію, це вежа, я прочитав текст, знаю про що, і так це начебто воно звучить не сильно широко, але дійсно воно масштабно, так відчувається, що масштабно. Ну, розумієте, тут прям частинами, тут так конкретно відрізняється приспів від куплету, от, прям конкретно відрізняється. І є зв'язок між ними, та, але вони мають таку різницю, ну, добру різницю. Це добре. Далі, що вже я зрозумів, що вежі ми самі собі в голові будуємо, та, ми самі себе обмежуємо, і це має звучати так, якби воно все в голові, фантастично, тобто, ну, не... Нереально. І це дійсно таке нереальне звучання трошки. От воно так, такі ці всі синтетичні звуки, все так поєднується. Ну, досить по тексту я чую єднання текст з музикою. Чую. І саму суть, що ми вежі в голові будуємо. І ці всі вежі тут-ти. Ну, так, та, будується. Цікаво так. Цеглинка за цеглинкою. Але ці всі вежі в нас в голові, вони нереальні. Розумієте, ще такі призвуки цікаві по лівому, по правому вуху. Не знаю, чи ви їх розчули, чи ні. Тому що, щоб розчути, я слухаю через звукову карту, і плюс максимальні якості, плюс навушники. Такі, як метелики літають, але вони десь далеко літають. І такі, ну, це можна паралель проводити з нашими думками. Тому що ця пісня, в принципі, це все, що відбувається в нас в голові. Що ми самі себе обмежуємо, самі для себе будуємо вежі, які нас стримують. Самі обмежуємо свої бажання, свої мрії. Ну, по суті, сенс пісні дуже класний, і тут воно поєднується чудово. А тепер зверніть увагу, який кайф, як фортепіано, як тільки одне фортепіано, просто акорди, та, ми чуємо, і то їх не дуже чути, вони не дуже явно чутні. Але наскільки ось це фортепіано змінює атмосферу? З такої якоїсь, як би то сказати... З такої нереальної в реальність нас повертають. Отут. Я хочу побудувати вежу, я хочу побудувати, я будую. Ну, знаєте, вона ніжно звучить і так невинно звучить. По-ангельськи, во, я зрозумів, як. По-ангельськи вона, не по-дитячому, а так по-ангельськи. Голос луни, от, ну... Тут все поєднується. Образ, пісня, про що вона співає, те, як вона це робить, те, яка ця музика. Це все класно. Далі. Взагалом приємні враження, приємна пісня, хороша робота. Розумієте, можливо, тут немає якогось такого... конкретного вибуху, можливо, тут немає якогось такого конкретного, розумієте, такого серйозного вокального, серйозної такої вокальної роботи, але все в комплексі воно досить чудово, досить класно звучить. Дивіться,
А ще що? Дуже цікаво. От єдине, декілька в мене є зауважень вже, хоча це перша реакція, я ще не, ну, мені важко проаналізувати всю пісню та з самого початку. Але в кінці я кричу, але вона кричить, знову ж таки, по-своєму вона не кричить. Тому тут, можливо, можна було б якийсь там фальцет додати їй, там на октаву вище заспівати, чи ще щось. Так, в загальному добре. Чи краще це за вечір? Я вам чесно скажу, я би хотів ще подивитися декілька пісень, а тоді вже зробити свій топ. Та? І не казати, там, чи Юстина краща, чи Луна краща. Давайте ви мені накидаєте по цьому, в коментарі понаписуєте, ще хто представляє, які пісні я би почув, а тоді я вже топ зроблю, кого би я хотів бачити. Бо коли ще до польського відбору трохи є часу, та? Коли вже дійсно буде відбір. Тому, я думаю, буде цікаво. Взагалом пісня мені сподобалася. Сподобалося, заклик хороший, суть пісні, сенс пісні дуже хороше, це зроблено класно, вона як виглядає, так вона і співає, так і ця пісня, і от все, от прям все поєднано. Знаєте, буває іноді артист співає якусь пісню, але вона йому, ну, підходить, не підходить, ну добре, а тут, ну, ідеальне все поєднання, просто образ її. Вокал, все, єдине в кінці, щоб вона ще дала трошечки. А так, в загальному, ну, мені сподобалось, да, класно, це така приємна, хороша пісня, і плюс знаєш, що сенс дуже чудовий. Так, таке товариство. Ну що ж, дорогенькі мої, да, до речі, в мене ще є канал композитора, то був релаксаційний канал, а ще канал є композитора, бо я багато пишу музики для, ну, розумієте, такої фонової, бекграундної, музику для озвучки фільмів, роликів різних, музика для різних презентацій, тому підписуйтесь на мій канал ще композитора, там я викладаю свою творчість, там для себе знайдете щось теж обов'язково. Є багато там і такої пічної музики, оркестрової, тому буду радий вас всіх бачити. От так. Ну що, товариство, дякую вам всім за увагу, чекаю ваші коменти, обов'язково, бо я просто обожнюю читати ваші коменти. Ну і дякую вам всім за увагу, з вами був Роман Співак, побачимося у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом!